Україна накопичить достатні об'єми газу на зиму. Підприємства групи «Нафтогаз» роблять все необхідне, збільшують власний видобуток вуглеводнів і заповнюють підземні сховища. У компанії наголошують, Україна має пройти другу зиму поспіль винятково на газі власного видобутку. Чому сприяють темпи буріння нових свердловин і власний видобуток українського блакитного палива? За перше півріччя цього року підприємства групи «Нафтогаз» видобули понад 7 мільярдів 300 мільйонів кубометрів газу. За даними національної компанії, це на 8% більше, аніж за перше півріччя 2023 року. Тож газовики планують забезпечити всі потреби українських споживачів. Попри війну, планово заповнюють підземні сховища газом. За словами очільника національної компанії Олексія Чертушова, наразі в українських підземках вже накопичили понад 9,7 мільярдів кубометрів блакитного палива. До початку опалювального сезону «Нафтогаз» планує закачати в ПСГ понад 13 мільярдів кубометрів природного газу. Особливу увагу приділяють захисту інфраструктури українських підземних сховищ. І електрогенерація, і видобуток газу, і зберігання газу, вони перебувають під постійними ворожими атаками. І «Нафтогаз» тут не є виключенням. Фактично з першого дня війни, повномасштабної війни, «Нафтогаз» є ціллю, яку атакує ворог. Тому наша головна мета сьогодні – це захист, який ми маємо розвивати спільно зі Збройними силами, з протиповітряною обороною, а також той захист, який ми розвиваємо фактично на своїх об'єктах.